Сьогодні розпорядженням Голови Верховної Ради України була створена робоча група з парламентського забезпечення реалізації державної антикорупційної політики «Антикорупційний порядок денний». Наша група неформально діє ще від весни, і вона об'єднувала і громадських діячів, і депутатів, і представників виконавських структур. І завдання нашої групи полягало і полягає в тому, щоб ми визначали найважливіші законопроекти в питаннях боротьби з корупцією, які стоять на порядку денному, і спільно проводили роботу, в тому числі інформаційну, підготовчу, експертну, по тому, щоб ці законопроекти були і підготовлені на фаховому рівні, і щоб знайшли підтримку в залі. Для чого це потрібно? Для того, щоб об'єднати в один кулак усі здорові сили, які стають на шлях боротьби з корупцією в українському суспільстві. Причому це мають бути люди не тільки з депутатського середовища, а так само з виконавських структур і з громадського середовища. І в цю групу за згодою входять від виконавських структур директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник, міністр юстиції Павло Петренко, який тут присутній, заступник генпрокурора Віталій Касько, перший заступник глави МВС Екас Гуладзе, від експертів громадських і діячів входять присутній тут Віталій Шабунін, Микола Хавронюк, Ярослав Юрчишин, Таран Ярослав, Дмитро Котляр, тобто ті люди, які займаються і законодавчим забезпеченням, і популяризацією тих реформ. І від Верховної Ради депутати з різних фракцій війшли, це, звичайно, і голова комітету по боротьбі протидії корупції Єгор Соболєв, який, можливо, зараз до нас долучиться. Це і Сергій Лещенко від «Блоку Петра Порошенка», це Леонід Ємець від «Народного фронту», Іван Крулько від партії «Батьківщина», Сергій Висоцький від «Народного фронту», Віктор Галасюк від «Радикальної партії», Ігор Артюшенко від «Блоку Петра Порошенка». І наше ключове завдання буде кожного тижня формувати і озвучувати для громадськості ті законопроекти, які, на нашу думку, є найважливішими і найактуальнішими в питаннях боротьби з корупцією. На цей тиждень, на завтрашній день є цілий пакет, важливий пакет антикорупційних законів. Це, звичайно, надзвичайно важливе питання про створення в парламенті комісії по обранню спеціального антикорупційного прокурора. І вже на сьогодні, зараз в комітеті буде розглядатися всі кандидатури, і завтра ми зможемо їх розглядати в пленарному режимі за рейтинговим голосуванням, бо без обрання спеціального прокурора не зможе повноцінно запрацювати і антикорупційне бюро.